Ну, а почнемо, звісно, з екзит-полу. Це найцікавіше. Наш кореспондент Олексій Пшемиський зараз на прес-конференції соціологів, які провели національний екзит-пол. З нього ми і почнемо. Отже, Олексію, вітаю і передаю тобі слово. Вітаю, Олексію. Отже, буквально 10 хвилин тому назад розпочалася прес-конференція організаторів національного екзит-полу на позачергових парламентських виборах 2019. І, власне, ми разом з іншими колегами чекаємо на 8 годину, коли за законом ми зможемо оприлюднити, як же проголосували українці за даними соціологів. Зазначу, що похибка цього екзит-полу становить не більше, ніж 2,5%. А, власне, і за результатами опитування на минулих президентських виборах, як у першому, так і у другому турі, дані саме цього національного екзит-полу були найбільш точними. І отже, рівно 8 година, і ось, як за даними національного екзит-полу, проголосували українці. Найбільше голосів у партії «Слуга народу» – 43,9%. Опозиційна платформа «За життя» – 11,5%. Партія «Європейська солідарність» – 8,9%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,6%. І замикає п'ятірку партія «Голос» – 6,3%. Отже, власне, ось такі дані національного екзит-полу на позачергових парламентських виборах 2019, власне, виходячи з прохідного бар'єру до Верховної Ради, а саме ці перші 5 партій проходять у новий парламент. І, власне, можемо також повідомити і про цифри інших учасників цих виборів. На 6-му місці партія «Сила і честь» 4,4%, опозиційний блок 3,3%, партія «Шарія» 3,1%, радикальна партія Олега Ляшка 2,8%, і замикає десятку українська стратегія Гройсмана 2,2%. Зазначу, що ці дані зібрані станом на 18:00, тобто за 2 години до закриття виборчих дільниць, а, власне, остаточні дані ми почуємо рівно о 10-й годині і одразу зможемо вам повідомити їх. Олексію. Ну, дійсно, дякую за інформацію, Олексію. Дійсно, це були дані екзит-полу станом на 18-ту годину. Як сказав мій колега Олексій Пшемиський, остаточні результати екзит-полу ми очікуємо від нього через буквально 2 години. Дочекайтеся, поки нам є що з вами обговорити.